Червоні щічки, свербіж та нежить – це так званий святковий дерматит. Реакція на купу смаколиків і цитрусів, яку отримують діти. Кілька днів тому Андрійко потрапив до реанімації центру зі складним токсично-алергічним дерматитом. Причиною стали, скоріш за все, цукерки, які з'їв напередодні. Ми звернулися до лікаря. Вияснилося, що це алергія, але наразі каплі від алергії не допомогли, ситуація пішла ще складніше. Пішли водяні, знаєте, такі прищі глибокі, дуже до ран, то все пороздиралося, тіло зранене, ціле, очі загноїлися, знаєте, страшно, губи потріскали, почервоніли, от все така реакція. Щоб уникнути подібних випадків, лікарі радять обережно давати дітям цитрусові і навіть деякі домашні страви. Дієта дуже проста, здорова, значить, не можна розсіл давати дитині, м'ясо має бути відварене окремо, кетчупи, майонези, чіпси, Макдональдси там і тому подібне, то просто не можна давати дитині. Алергія – не найстрашніша з хворіб. Але щоб її уникнути, особливо обережно треба добирати продукти для дітей віком до 6 років.